14 година у столиці України. СТН про головні події на цей час. У студії працює Лілія Гулей. Добрий день. Трохи стихло. З початку доби на Донбасі нарахували 8 обстрілів з боку проросійських бойовиків, повідомляє штаб АТО. Переважно на Донецькому напрямку. Гатили по Зайцевому з гранатометів, кулеметів та мінометів 82-го калібру. Загалом, з урахуванням ситуації минулої доби, у зоні АТО зафіксовано 30 порушень режиму тиші. І сьогодні ж, згідно мінських домовленостей, почалось відведення військ та зброї на ділянці фронту Богданівка-Петрівське. Як повідомив голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський на своїй сторінці у Фейсбук, відводити війська розпочали об 11-й ранку. Згідно з домовленостями, до неділі обидві сторони мають відійти на 1 кілометр від лінії фронту. Жителів Донеччини заспокоюють, полишена територія надалі залишається під контролем української влади, під спостереженням наших розвідників і під наглядом ОБСЄ. У разі порушення агресором домовленостей, щонайменше за 10 хвилин українські бійці займуть і повернуться на попередні позиції. Ветерани АТО можуть принести користь країні, якщо візьмуть участь у політичному та економічному житті. Бійці з досвідом можуть оновити управлінський апарат та зміцнити у людей довіру до влади. У цьому переконаний керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко. Столична адміністрація підтримує проект «За ветеранів до влади». Колишнім бійцям пропонують продовжити службу країні у ролі державних службовців. Проект допоможе налагодити співпрацю ветеранів АТО та державних інститутів. Станцію Героїв Дніпра наразі укріплюють. Аби попередити протести киян, у КМДА ще раз пояснюють, тривають обов'язкові роботи з укріплення. Торговельний центр зараз не будується. 25-та станція Київського метрополітену Героїв Дніпра відкрита майже 35 років тому. Проведення робіт з закріплення ґрунтів необхідне і заплановане ще рішенням від 2007 року. Проектує роботи КП «Київський метрополітен», а виконує компанія, яка будувала станцію – ПАТ «Київметробуд». У Європу без люків. Прагнення українців до цивілізованого поліпшеного життя на кшталт європейських країн ніяк не пов'язується з безглуздими крадіжками. З вулиць столиці масово викрадають решітки з левостоків і каналізаційні люки. Чи не найбільше потерпає Солом'янський район. З початку року там поцупили близько 2,5 сотні захисних конструкцій. Здавати їх на брукт в Україні заборонено. Утім, наші журналісти все ж вирішили перевірити, чи беруть люки у пунктах прийому металобрухту. Півсотні решіток за одну ніч. Вулицю Борщагівську обчистили крадії. Нині на дорозі майже не залишилося левостоків з металевими сітками. І таке трапляється регулярно. Ця проблема є однією з актуальних, тому що буквально за декілька останніх місяців було украдено близько 250 штук на суму порядка 300 тисяч гривень. За такі кошти можна провести ремонт невеликої вулиці, кажуть у ШЕУ. Однак змушені купувати нові решітки. А поки їх не отримали, доводиться шукати тимчасові рішення. Наприклад, використовують старі колесовідбійники. За словами дорожників, працюють крадії вночі і на спеціальних фургонах. У мікроавтобусі дно вирізана спеціальна дирочка. Мікроавтобус під'їхав, став над решіткою зливоприймача. Вони дві таких спеціальні гачка опустили. Забрали, поїхали далі. І так, в принципі, вроді і ніхто ніде нікого не бачить, і в той же час решітки зникають. Аби решітки і люки не крали, використовують систему зі спеціальними защіпками. Втім, такі встановлюють лише під час капітального і середнього ремонтів шляхів. У «Київавтодорі» розповідають, за цей рік з доріг поцупили більше 500 кришок. За 6 місяців цього року зафіксовано порядка хищення порядка 500 єдиниць от таких от решеток. Обращаемся в полицию мы систематически. Только с начала этого года у нас зарегистрировано порядка 70 обращений в органы Национальной полиции Украины. Но, к сожалению, не нашлось ни одной решетки, ни в покалеченном виде, так скажем, ни в целом виде, ни одной не было обнаружено. В целом, протягом 9 месяцев у Киеве правоохранители зарегистрировали 21 факт крадежок люков и решеток в Левостоке. За этими фактами распечатки криминальные проведения за статей 185 Криминального кодекса Украины. Это крадежка. Кроме того, маем 7 криминальных проведений за статей 213 Криминального кодекса Украины. Это порушение порядка здійснення операций с металобрухтом. Ми вирішили з'ясувати, чи приймають люки і решітки з доріг у пунктах здачі металобрухту. Телефонуємо на різні бази – і в столиці, і у сусідніх містах. Однак відповідь одна. Дорожне – це все не приймаємо. А якщо воно все буде в цілому вигляді,
то боюсь, що можуть бути проблеми. Нарешті ми знаходимо підприємство, де готові прийняти решітки і люки. Домовляємось про зустріч. Як ми не маємо права приймати люки, так в виключних якихось моментах приймаємо. Ну, але в принципі, я думаю, що... Багато було, що ви побили, але якщо немає можливості, то приводимося тут по місці. Спочатку їдемо до ШЕУ Солом'янського району. Там за домовленістю забираємо дві решітки з левостоків, дві секції колосвитбійної стрічки і дві кришки оглядових колодязів. І разом із представником дорожнього управління вирушаємо до металобази. Одночасно викликаємо поліцію. Дякую за повідомлення, зараз ми направимо до поліції. Всі дії узгоджуємо з правоохоронцями і самі їдемо до металобази. Там спочатку не хочуть приймати дорожній крам. Так нам сказали, что все нормально будет. Я с Сергеем договаривался. Сначала к женщине позвонил одной, она сказала, все к Сергею. Это не аргумент. Однак згодом погоджуються на своїх умовах. Цена будет на это 3 гривни, и вы стоите, пока я не подам их в огонь. Устраиваете условия. Важимо наш металобрухт, далі вивантажуємо люки, решітки, відбійники. Втім, довго вони не лежать. Щойно наші люки завантажили ось у цей вагон, однак власник металобази відмовляється видавати нам і чек, і гроші. Поліція, яка чатувала за рогом, приїздить і складає протокол. Далі на місце прибуває дільнична та опергрупа, починають слідчі дії. Где деньги? Подождите, где деньги? Факт такой. Крім металобрухту від ШЕУ, правоохоронці виявили ще й дорожні знаки, які в нашому експерименті не значились. Поліція внесла дані до обліку заяв і повідомлень. Богдан Берненко, Михайло Сігнєєв, Олександр Козуб і Олег Борщевський, телеканал Київ. На столичних паркувальних майданчиках розпочали встановлювати системи відеоспостереження за проєктом «Безпечне місто». Зокрема, у тестовому режимі вже працюють 3 відеокамери на вулиці Дмитрівській, 2. Відеоспостереження працюватиме в онлайн-режимі, що дасть змогу у будь-який час відстежувати ситуацію на парковці, контролювати наповненість майданчика та сплату за послуги паркування, ДТП чи правопорушення. Відеоматеріали певний час зберігатимуться в архіві. Такими системами відеоспостереження мають обладнати усі парковки Києва, зазначив керівник комунального підприємства «Київтранспарксервіс» Артем Шамрай. Озеленити столичний мототрек сьогодні вирішили учасники змагань з перешкодами гонки націй. Ті, хто під час забігу проходять крізь вогонь і воду, зробили стартове місце проведення змагань зеленим та чистим. Зокрема, з'явилось з десяток нових дубів та кленів. Всеукраїнські змагання з перешкодами цьогоріч розпочалися саме з Пирогівського мототреку. Фінал протистояння з бігу сили та відваги очікують 29 жовтня на столичному ВДНГ. Ця локація для нас має таке непересічне значення, тому що саме на мотриці Пирогова ми провели свою першу гонку. Тому спільно з Федерацією мотоциклетного спорту України ми вирішили цю локацію підтримувати, озеленювати, підтримувати її в чистому стані. Я дуже великий прихильник гонки націй, майже усюди приймав участь. От. І коли побачив таку чудову акцію, як хотілося дітям своїм приклад гарний ще один показати. А на набережній гідропарку зараз триває масштабний захід зариблення Дніпра. За подією спостерігає наша Юлія Подшивалова. Будемо мати зараз скайп-зв'язок. Юлю, привіт. Розповідай, що бачиш. Привіт тобі, Лілі, привіт, студія. Насправді, саме зараз у ці хвилини рибу випускають у водойму. Загалом це близько 4 тонн. Це риба, яка їсть рослини, то столобики, білі амури, коропи. І, звісно, стерлядь. Риба, яка взагалі така природнича проживала у Дніпрі. Стерляді випустять близько 1000 штук. На заході присутні дуже багато дітей. Затяті рибалки, які перебувають теж тут у гідропарку і займаються риболовлею, постійно говорять нам про те, що за останні 5 років суттєво скоротилася популяція риб, і такий захід, напевно, допоможе збільшити кількість риби у Дніпрі взагалі і в водоймах столиці України в цілому. Нині зараз, от просто зараз ці хвилини випускають рибу, тому будемо знімати і вже більш детально покажемо вам у наших наступних випусках. Студія. Дякуємо за цікаві подробиці. Юлія Подшивалова розповіла нам, як заселяють Дніпро новими річковими мешканцями.
І ще раз нагадуємо жителям та гостям столиці, особливо водіям, через міжнародний марафон, на який зберуться тисячі бігунів з усього світу, на вулицях Києва на вихідні частково, а місцями повністю обмежать рух. Зокрема, Хрещатик перекриють вже з 5 ранку суботи, монтуватимуть сцену, і перекритою вулиця буде до 7 вечора неділі. Власне, у неділю розпочнеться забіг, тож з опів на 9 до 15 години водіям слід оминати не лише Хрещатик, а й Грушевського, Паркову дорогу та Лаврську. Перекриють бульвар Дружби народів, міст Патона, проспект Воз'єднання, Либідську площу, вулиці Велику Васильківську, Жилянську, Ашота Руставелі та Саксаганського. Проляже маршрут забігу через Еспланадну, Басейну та Бесарабську площі. На Подолі перекриють Контрактову площу, вулиці Костянтинівську, Верхній та Нижній вал. Обмежать рух транспорту і по вулицях Обсерваторній, Січових Стрільців, Львівській площі та Великій Житомирській. Перекриють також Михайлівську та Софійську площі, бульвар Тараса Шевченка, площу та проспект Перемоги. Будьте уважні, через марафон змінить свої маршрути і громадський транспорт. І поки все, більше новин буде вже в СТН о 15-й. Гарного вам дня і усміхайтеся сьогодні побільше, бо ж сьогодні Міжнародний день посмішки. До зустрічі!